Друзі мої дорогі, як ви гадаєте, що робити людині, яка дуже хоче навчитися танцювати, а в неї слабкий вестибулярний апарат? Тобто її захитує в будь-якому транспорті, в неї крутиться голова під час обертання навколо себе, а їй так хочеться навчитися танцювати. І я знаю, в кого про це запитати. Мені пощастило це запитати справжнього майстра. Майстра танцю, найкращого хореографа і законодавця моди танцювальної в Україні, в народного артиста України. Готові? Григорій Чапкіс сьогодні спілкується з нами. Вітаю вас щиро, Григорій Миколайович. Здравствуйте. Запитання ви почули, чому ж людина навчитися танцювати, коли в неї слабкий вестибулярний апарат? Ну, просто їй от крутиться голова. Це, між іншим, я про себе питаю. Дело в том, что когда кружится голова, это к врачу, а не ко мне. А если вы хотите научиться танцевать, это я. Очень просто. Вы должны очень захотеть. Это 50% успеха. Если вы горите, хотите научиться танцевать, это 50% успеха. А потом начинается танец, и это очень просто. Вот буквально человек, который ко мне пришел на урок, через 10 минут он вращается в вальсе. Понимаете? Я вам не обещаю, что вы станете чемпионкой, но что вы будете танцевать вальс, я уверен. А латино еще проще. Самое главное, что нужно для латино, у вас есть. Это красивые бедра. Дякую. Вот и все. В прямом эфире я такого комплимента ще не чула. Ни від кого, ніколи. Это касается всех. У всех есть бедра, женщины. И нужно уметь ими управлять. Вот и все. А движение я даю очень простое. Есть классика латиноамериканская. Ча-ча-ча, самба, румба, джай, пасодобль. Это все классика. Есть ночные танцы клубные. Сальса, меренге, бачата. Это я говорю о бальной хореографии. Есть народные хореографии. Если, может быть, вы хотите показ плясать на свадьбе. Вот. И есть современные хореографии. Вот вам, вы можете получить урок на любой вкус. Теоретически, практически. Тобто вы универсал? Да, в области хореографии я универсал. Я через все прошел. У меня стаж работы такой маленький, небольшой, 65 лет. Але він не завершується, тому що ви, я вас процитую, що танок – це життя, рух – це життя. І завдяки хореографії ви відчуваєте себе молодим, юним – це життя. Правда? Дякую. Дякую. А ще я знаю, що ви щаслива людина, і ви кажете, я знову ж таки вас процитую, що щастя – це обрії, до яких йдеш все життя, а обрії все далі, далі, далі. А чому далі? Невже щастя не може бути от зараз і сьогодні? Чи все життя треба чогось досягати? Може бути і сьогодні. Але треба знати, що ви хочете. Діло в тому, що щастя, нет ще чоловіка в світі, який мог би однозначно сказати, що щастя – це от це. Нет такого. Тому що голодний говорить, мені би кусок хліба, і я був би щасливий. Человек, не имеющий жилья, вот бы мне получить квартиру, вот как крышу над головой, согласен на любой, нет квартиры. А получи квартиру, и этот человек счастливый. Автомобилист всю жизнь мечтает купить автомобиль. Купил, счастливый, год, два, три, потом начинается сыпаться, и он говорит, боже мой, мне бы продать этот автомобиль и купить другой, вот я был бы счастливый. Вот вам счастье. Так что такое счастье? Понимаете, кто-то хочет иметь много денег. Ну, давайте нарисуем эту картину. Вы выиграли миллион. Куда его положить? В банк? Может пропасть. Краще сьогодні і зараз. Зробити коханій людині подарунок, сюрприз. І бути щасливим від того самим. Дорогі друзі, я зрозуміла, що жити і танцювати – треба в стані закоханості, треба любити життя, любити людину, з якою ти плануєш, можливо, створити сім'ю і танцювати в парі між іншим. Танцюємо? Танцюємо. Знаєте, я дуже боюсь,
Мені соромно, що я не вмію танцювати. Не, вмію, не те, щоб танцювати так, як Григорій Чапкіс, а взагалі в порівнянні з ним. А ви должны себе сказать, ви должны себе сказати, я сумею, це просто, я вивчу. А ви настраюєте себе, що тобто я боюсь. Зможу. Я боюсь, уже мишці сковані. Ні. Розслабтеся і отримайте удовольствие. Я дивлюся в ваші ясні очі, і мені вже нічого не страшно. Прошу вас, давайте вместе зробимо. Да. Раз, два, три, чотири. О! Не смотри, пол. Скорую помощь. Мы делаем раз, два, три, раз, два, три, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз подняться, раз подняться, раз, два, три, раз, два, три. Все, вы готовы к танцу? Больше шаг. А теперь вращаемся. Теперь круг больше. А теперь плечо. За сейчас закончим. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7. Ча-ча-ча. Теперь пробуем. И ча-ча-ча. Сейчас у вас стоять. А, забирайте ногу. Чу. Ча-ча стоять. Нет, не выворачивайтесь. Там оставляй, вот. Оставляйте. Ча-ча-ча. Видите? Ча-ча-ча. Ча-ча-ча, я иду вперед, вы назад, и ча-ча-ча, я иду назад, а вы вперед. Та-там-пам. Вперед. Ча-ча-ча, назад, вперед. Вот. Вот. И ча-ча-ча. Ча-ча, в сторону, назад, и в сторону, вперед. И в сторону, назад. И в сторону вперед. В сторону. Раз, два, три. Ап. Ча-ча-ча. Ап. Ча-ча-ча. Ап. И ча-ча-ча. Ап. Где назад? Ча-ча-ча. Назад. Ча-ча-ча. Назад. Ча-ча-ча. Назад. И ча-ча-ча. Назад. Браво. Вам браво. Вы должны сделать поклон, тогда я сделаю тоже. Раз, два. Два. Вытяните пальцы. Три. Три. Раз, два. Два, три. И все. Два, три. Встать. Раз, два, три. Ча-ча-ча. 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 В сторону. Ча-ча-ча. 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 Назад. Ча-ча-ча. Это было. И все сначала. Ап. Ча-ча-ча. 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 Вперед. Ап. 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 И назад. Сначала. Молодец! Браво!